Доброго дня, мене звати Анастасія Поперняк, я її візажист, і сьогодні ми поговоримо про макіяж очей. Зазвичай я чую, я хочу, щоб мої очі були великими. Давайте я вам покажу, як це можна зробити за допомогою макіяжу. Є правила, яких варто дотримуватися, коли ви будете робити макіяж очей. В першу чергу, мати хороші тіні, пігментовані, які гарно розташовуються. Щоб їх гарно розташувати, потрібно мати хороші кісточки. Якщо з тінями можна експериментувати, з кісточками я би рекомендувала придбати 3-4, але щоб вони були якісними, хорошими і надійними друзями у вашій косметичці. Коли ви робите макіяж очей, потрібно мінімум 2 кісточки мати у своїх руках для того, щоб зробити чистий макіяж. Одною кісточкою ви наносите тіні, другою кісточкою ви їх розтушовуєте. Скільки жінок, стільки ж думок і стільки ж очей. І кожні очі потребують індивідуального підходу. Немає одного макіяжу, який можна сказати, щоб підійшов для кожного розрізу очей. 100% як візажист я можу вам порадити, що кожній жінці підійдуть кольори пастельних відтінків від світло-коричневого до темно-коричневого. Такі відтінки є фундаментом кожного макіяжу. Саме ці відтінки більш наближені до кольору нашої шкіри. Тепер переходимо до самого макіяжу в діях. В нашій моделі ми можемо побачити красиві очі, які не потребують корекції, але все ж таки кожна жінка хоче, щоб її очі були виділені. Тому я зараз вам покажу, як гарні очі зробити ще привабливішими. Очі взагалі складаються з рухомого і нерухомого повіка. І коли ми будемо робити макіяж очей, ми робимо затемнення на 2 видах повіки. І завжди починається з рухомого повіка. В першу чергу потрібно нанести коричневий відтінок на нижнє повіко. Ми нанесли коричневий відтінок на нижнє повіко. Після цього ми розтушовуємо, наприклад, широкою кісточкою і додаємо нашому оку об'єму. Якщо ж ми хочемо робити корекцію очей, потрібно знати і такий нюанс, що в когось є вузькопосаджені очі, в когось є широкопосаджені очі. І коли ми хочемо виправляти так званий цей недолік, потрібно знати такі нюанси. На широкопосаджені очі варто робити макіяж у вигляді смокі-айз, тобто затемнити повністю все повіко, тому що темнота вкраде широкопосадженість очей. Вузькопосаджені очі вимагає до себе те, щоб на початок повіка накладати світлі відтінки тіней. Коли ми малюємо нерухоме повіко, нам потрібно це робити виключно з відкритими очима. Тепер зверніть увагу, де я наношу коричневі тіні. Коли ми розташовуємо тіні на повіку, ми це робимо легкими круговими рухами. Головне правило ідеальної розташовки – має бути все рівномірно. Настільки має бути плавний перехід і відтінок цей зливатися з вашою шкірою, що це має бути як перехід нікуди. Ми вже попрацювали над верхнім повіком і ніколи не потрібно забувати про нижнє повіко. Тобто знизу очка ми теж мусимо підводити для того, щоб зробити їх великим. На нижнє повіко також розтушовуючими рухами. Потрібно пам'ятати про такий нюанс, що ця лінія від нижнього повіку до розтушовки на верхньому повіку має бути плавна, не має бути ніяких заломів і не має бути ніяких різких переходів. Макіяж очей – це є один з головних пунктів макіяжу в кожної жінки і дівчини. Тому що саме очі – це є дзеркало душі. Коли ми їх гарно підкреслимо, коли ми їх гарно намалюємо, вони можуть говорити просто без слів. Насолоджуйтесь своєю красою. Я бажаю вам, щоб ваші очі завжди сяяли. До зустрічі!